Чи не найрезонанснішою подією спортивного тижня на Рівненщині стали вибори голови обласної федерації футболу. Багато хто очікував запеклого бою. Футбольні фанати навіть привезли під двері будівлі профспілок сміттєвий контейнер, готуючи люстрацію. Але бою не вийшло. Голосування пройшло, як казали в радянські часи, в єдиному пориві. Вже колишній очільник федерації Михайло Кривко конференцію і виконком, який її призначив, назвав нелегітимними, закликаючи тим самим делегатів не зібиратися 4 лютого у Рівному. Втім, до його слів не дослухалися. З майже 100 можливих делегатів у потрібний час потрібне місце прибуло 73, що давало конференції правочинності. Ініціатори проведення підготувалися ретельно, заручившись юридичним висновком адвоката Олександра Бражникова. Вміщені у тексті документа твердження про наявність правових підстав вважати засідання виконкому Федерації від 25 грудня 2014 року таким, що не відбулося, а прийняті на ньому рішення не мають юридичної сили, суперечить вимогам закону України про громадське об'єднання та положення статуту спортивної громадської організації Рівненська обласна федерація футболу. Згідно пункту 2 статті 24 статуту федерації. Засідання виконавчого комітету вважається повноважним, якщо на нього прибули присутні більше половини його учасників. На початку засідання з 20 членів виконкому були присутні 17, а на момент його завершення 16 чоловік. Отже, про прийняття усіх рішень існував належний кворум. Далі був виступ голови ревізійної комісії, який проінформував про надходження та витрати. Надходження. Перехідний залишок з 13-го року на 14-й 17 727 гривень і надходження в 2014-му 365 643 гривні. Витрати. В 2014 році Федерація футболу витратила 359 776 гривень. Зарплата штатних працівників 165 279 гривень. В тому числі компенсація на використану спуску працівникам РОВ при розрахунку 292 гривні. Зарплата старшого тренера жіночого 16 411. Придбання канцеларів, заправка каджер, комп'ютер 4732 гривні. Телекомунікаційні послуги 5483 гривні. Оренда приміщення. В минулому році було 25 788 гривень, в цьому році 14 525 гривень. Після цього конференція перейшла до виборів. Як з'ясувалося, на посаду голови колективні члени висунули трьох кандидатів. Першого заступника голови Володимира Поліщука, заступника голови Олега Кучера та бізнесмена Олексія Хохльова. Останнього висунула Острозька районна федерація. За дивним збігом усіх трьох конкурентів можна було побачити разом у суботу на футзалі, які годиться, розпочали кандидати з оголошення програм. Перше стратегічне завдання. Створення Рівненського акціонерного товариства «Професійний футбольний клуб «Верес». Я буду коротенько пояснювати, що мається на увазі. Взовні ми можемо сказати, що у нас проводяться різні чемпіонати, області, районні, міські. Але коли на нас дивляться збоку, то одне питання. Якщо на Рівненщині немає команди, немає професійного клубу, значить нас глуха провінція. Мені хочеться поставити це своєю особистою амбіцією, зібрати команду фахівців і розірвати оцю ситуацію, яка приводить нас до того, що ми виглядаємо як провінціали. Завдання непросте. Ви сьогодні розумієте і знаєте, скільки офіційно і неофіційно витрачається коштів на утримання команд. Навіть другої ліги. Я вже не кажу про першу і прем'єр-лігу. Але я думаю, що ми на виконкомі я буду пропонувати концепцію створення професійного футбольного клубу, який буде враховувати інтереси і дитячого футболу, і створення професійної команди. Другий пункт – здійснення реконструкції стадіону «Авангард». Як би ми не дивилися у минуле, але все-таки певні кроки на Рівненщині були зроблені. Я хотів би вам продемонструвати ескізний проект реконструкції стадіону «Авангард», які розроблені згідно всіма вимогами Федерації футболу України і УЄФА. Орієнтовна вартість першої черги будівництва – 200 мільйонів гривень. Сьогодні ми в Федерації, ви заслухали голову ревізійної комісії, таких коштів не маємо.
Відповідно, ми не маємо сьогодні таких коштів у бюджеті Рівненської області, ті, які виділяються на спорт. Але моїм основним завданням буде пошук небайдужих людей до рівненського футболу. А ще Олексій Хакльов пообіцяв збудувати стадіон зі штучним покриттям, а також збільшити бюджет обласної федерації до 1 мільйону гривень. Загалом до його програми увійшло 19 пунктів. Менш красномовними були інші два кандидати. Всі основні принципи розвитку – це відновлення професійного клубу в нашій області, в нашому місті. Велику увагу треба приділяти дитячо-юнацькому футболу, тому що без розвитку дитячо-юнацького футболу ні про який інший розвиток футболу взагалі не можна буде говорити. На рівні з дитячо-юнацьким футболом я так само ставлю і ветеранський футбол, тому що ветерани і діти – це основне в нашому житті футбольному, яких треба завжди поважати і допомагати їм. Своїм завданням я бачив в першу чергу не боротьбу за цю посаду, а за те, щоб повернути діяльність нашої федерації в демократичне русло статутних вимог нашої федерації. Щоб все робилося прозоро, то що казав Олексій Володимирович, щоб все робилося за спільною думкою членів виконкому і взагалі всієї громади колективних членів. І дійсно, те, що ми робимо зараз в нашій області, воно на досить пристойному рівні, але у нас немає вершини нашої піраміди. У нас немає провідної команди, куди могли потрапляти вихованці ваших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Завершення виступу пана Поліщука для багатьох не стало несподіванкою. Я, значить, прийняв для себе таке важливе рішення, не висовувати свою кандидатуру на посаду голови, не буду її знімати, свою кандидатуру, і прошу тих колективних членів, які мене підтримували, віддати свої голоси за Хакльова Олексія Володимировича. Майже синхронно відмовився від амбіцій бути головою федерації і Олег Кучер. Лишилася одна кандидатура Хакльова Олексія Володимировича. Хто за те, щоб головою Рівненської обласної федерації футболу вибрати Хакльова Олексія Володимировича, прошу голосувати. Більшістю голосів, одноголосно, 73, головою Рівненської обласної федерації футболу вибраний Хакльов Олексій Володимирович. Олексій Володимирович, прошу. Олексій Володимирович, прошу вас сюди продовжувати вести конференцію. Стосовно питання сьогоднішньої позачергової конференції і того мандату довіри, який надали делегати, все дуже просто. Є два підходи. Ми можемо обрати заслужених або тренерів, або гравців. Ті, які внесли свій вклад уже у футбольні досягнення. Це одна позиція. І друге питання. Можна обрати менеджерів, які будуть управляти цією галузю, управляти цією громадською організацією. Тому я думаю, що в моєму випадку це другий варіант. І я, як кандидат економічних наук, як людина, яка в 23 роки очолила підприємство і за 3 роки там збільшила, це був Славутський рубероїдовий завод, і за 3 роки збільшила в 5 разів валовий продукт цього підприємства і, відповідно, доходи. Я думаю, що ця задача по силам і сподіваюся на командну роботу, сподіваюся на підтримку заслужених людей і пана Поліщука, сподіваюся на фанатів, на волонтерів. При цьому, за словами нового очільника футболу Рівненщини, гру мільйонів він любить змалечку. Мої перші сльози були в 88-му році стосовно футболу, коли збірна Радянського Союзу тоді програла в фіналі голландцям. Це був фінал чемпіонату Європи. І в футболі я, мабуть, пам'ятаю себе, скільки от є пам'ять людини про себе. Я пам'ятаю, що я був долучений до футболу, і як болівник, і займався футболом, і так виховав сьогодні свого сина. Тому футбол – це друга частина мого життя. Я живу футболом, і я його люблю. Без суперечок пройшли і наступні голосування. Так Володимир Поліщук зберіг за собою посаду першого заступника, а Олег Кучер – заступника. Крім того, заступниками голови обрали Валерія Гладкова, Євгена Донцова та Петра Нікрота. Останній виявився найзагадковішою фігурою. Як з'ясувався, він бізнесмен з Києва, який погодився допомагати Олексію Хакльову у розвитку рівненського футболу. Обрали також членів виконкому та контрольно-дисциплінарного та апеляційного комітетів. Ви, журналісти, перепрошую, не бачили ніякого тиску. Ви спостерігали за демократичністю процесів. Все відбулося згідно статуту і згідно законів України.
Тому, мені здається, це однозначна відповідь на це питання. А ще Рівненська обласна федерація обрала своїх делегатів на Конгрес Федерації футболу України. Компанію Хахльову та Поліщуку складе відомий в минулому український футболіст Олег Лужний. Я хотів би особисто передати вітання від Олега Романовича Лужного сьогодні. Він, на жаль, в Лондоні і він планував бути сьогодні на нашій конференції, але зараз знаходиться в переговорному процесі по підписанню контракту, поки що не розкриває таємницю тренерського контракту. Тому він передає вітання і зичить нам плідної і конструктивної роботи. Щодо вже колишнього голови обласної федерації футболу, то Михайло Кривко у день конференції перебував у Києві. Свою позицію озвучив телефоном. Хай буде Хахльов, хай в нього все вийде, так, з тими членами виконкому, яких він обрав, і все, що він сформував, так. Я відверто вам скажу, значить, якщо влада відкритим текстом каже, що в них задача поміняти Кривка, не вопрос, що йому за це воювати чи що. Я за це воювати не буду. І ще один момент. Є Федерація футболу України. Усі матеріали з цього приводу знаходяться в Федерації футболу України. Якщо Федерація футболу України вважає, що так має відбуватися в цій організації, я теж за це воювати не буду. Флаг їм в руки. Оржівський ОДЕК єдиний, хто ще не втратив очок у зимовій першості Рівного з футболу. Саме він після шести турів є лідером у групі А, що змагається на стадіоні «Авангард». У парку Шевченко попереду Амакос Симонова. Якщо поглянути на календар, то центральним матчем найближчих двох турів буде суботній поєдинок між Садовим та юніорами Луцької Волині, що розпочнеться о 12:40 на стадіоні «Авангард».